Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Миколаєва почали цілеспрямовано утримувати продуктові набори за Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй. В області вже розподілено майже 13 тисяч таких наборів. У першу чергу допомагають людям з інвалідністю та малозабезпеченим. Подробиці кореспондентам Суспільного розповіли представники волонтерських громадських організацій, які задіяні у реалізації проєкту. По 7,5 кілограмів макаронних виробів та рису, олія і консерви. Це стандартний набір продуктової допомоги від ООН, які на Миколаївщині роздають з 25 червня. У процесі реалізації програми задіяні всеукраїнські та місцеві громадські організації. В рамках цього проєкту ми повинні отримати 40 тисяч таких продуктових наборів. На даний час ми отримали майже 13 тисяч. Така допомога дуже потрібна, бо у нас в домі залишилася більшість пенсіонерів та самотніх людей, яким, зокрема, нікому допомогти. Тому це дуже вагомий внесок у підтримку наших мешканців. Мешканець одного з миколаївських будинків Сергій відводить набори для свого ОСББ – 40 штук, хоча квартиру будинку 72. Багато людей повиїжджали. Тобто це на всіх, хто залишився? Так, хто не залишився, вона ж прийшла, список составила. Ми тільки почали роздавати ці набори, і вже 4 ОСББ отримали допомогу. У нас цілий список. Зібрали ми підписи буквально за годин, мабуть, 5-6. У нас вже був повний перечень. Там в цьому перечні 49 ОСББ. Волонтери від початку повномасштабної війни стараються адресно допомагати тим, хто цього найбільше потребує. Але необхідний контроль. Якщо там дійсно людина лежача і вона дійсно не ходить, то ми над нею беремо опіку. Намагаємося, скажімо так, раз на місяць доїжджати до цієї людини. А бувають такі випадки, коли ти приїжджаєш, а там виходить, скажімо так, людина, що може наші ще благодійні організації допомогти. Я кажу, як є, з такою золотою ципурою. Громадська організація «Друге дихання» головним чином розподіляє набори у Корабельному районі Миколаєва та колишньому Вітовському районі. Жителі прифронтових сіл, які були вимушені залишити свої домівки, отримують допомогу у Миколаєві. Останнього разу Шевченківська громада надала запит на нашу організацію. Таким чином ми відповіли їм на запит і надали селищу Луч близько 150 наборів продуктів. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.